Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Смерть двох президентів, пророцтво, яке збувається. Діяка, яка, за словами Мольфарів, зупинить війну. Москва 40 днів підряд б'є у дзвони. Одразу після того, як справжнього Путіна евакуювали в США, двійник Патрушева буде скоро розсекречений, влада перейде повністю до Патрушева. В Україні до одного із військових все йде до закінчення війни. Що буде в країні не чаще, що в 2009 році попереджав. А як ви сприймаєте те, що зараз у державі робиться у нас? Бо ви ж це предсказали ще 2 роки тому. Держави нема. Я написав у газеті «Києвемі», «Київська газета». Там є фотографія моя і пише, пророк Нечай говорить, після цього парламенту краще у Верховній Раді не буде. Через те, що де дві партії б'ються, там третя їх лапу накриє. Оце я їм написав, аби вони знали, куди вони ведуть народ і себе. Перед призначенням в НАТО Залужного помітили в Афоні на розмові з старцями. Генерали 3 дні молилися разом із монахами на спільній молитві за мир в Україні та перемогу. Одразу після цього Залужний повернеться в Україну з армією НАТО. В той же час смертельна неділя вересня одного з осінніх днів зупинить війну. Навіть росіяни будуть вимушені здатися припинити воювати. Загине президент, відродиться 2 нових країни. Військові прийдуть до влади. У мережі публікувала нове пророцтво старця Сава щодо подальших подій на полі бою та завершення війни в Україні. Старець Сава, який живе на горі Афон, щохвилини підносить молитви за мир на всій землі, дав пророцтво про те, на яких умовах Україна здобуде перемогу. Він розповів, що бачив те, що вкаже українцям на благословення з небес і знак про закінчення війни. Знак буде в той час, коли земля оновиться після дощу милосердя, коли зламані гілки відновляться, поля, спалені війною, знову зазеленіють. Ці природні знамення символізують відновлення на новий початок, що наставатиме після складних випробувань. Зокрема, порадив українцям накопичувати матеріальні духовні ресурси, щоб зібрати всі сили для випробувань. Саме цей важкий час закладе фундамент для вирішального моменту перемоги. Кожен духовний іспит для українця є шляхом до зміцнення духу та єдності народу. Земля освячена кров'ю та молитвами за свободу, обов'язково дасть паростки нового життя, де справедливість, мир стануть основами суспільства. Переконаний він, також говорив він про роль молитви та віри в цей переломний момент історії. Моліться, бо саме віра є тим маяком, який веде через темряву до світла перемоги. І так вже було не один раз. Україна бачила, як темні сили відступали перед силою духу її народу, наголосив старець. Напророкував і кару Божу для агресора, розповівши, яке майбутнє чекає ворога України. Ті, хто сіє війну та розруху, зустрінуть своє покарання не в нашій помсті, а в божественному правосуддя. Вони вже втрачають підтримку свого народу та союзників, оскільки правда не на їхньому боці, повідомив він. За словами старця, Україна не тільки відновить свою територіальну цілісність, але й настане прикладом незламності та відваги для всього світу. З нами правда та Бог, і це дає нам силу протистояти випробуванням, зберігаючи віру в перемогу, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного свої висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.